По коліна була вода в під'їзді. Отак от біжала, навіть квартири всі заливали. Євгенія Терентіївна мешкає в цьому будинку майже 30 років. Жінка розповідає, живе не на верхньому поверсі, але проблема протікання даху під час злив їй добре знайома. Зауважує, в її під'їзді свого часу теж чекали дощів з острахом. Після скарги мешканців лагодити покрівлю приїхали працівники керуючої компанії. Як зазначають, затікання води було над однією з квартир у сьомому під'їзді. Задля надійності оновлюють покрівельники і примикання. Квартира на верхньому поверсі скаржилася на протікання. І ми з майстрами керуючої компанії МДЛ було прийнято рішення про перекриття цієї квартири. Загалом тут оновлюють 90 квадратних метрів покрівлі. Фахівці вкладають новий м'який рубероїд, а на стиках наносять шар бітумної мастики. Це надійно захистить від протікання під час злив. Надходили скарги від мешканців, і в компанії врахували їх і запланували такі роботи, коли накопичились на будинку достатні кошти. До цього об'єкту ремонтували покрівлю в будинку в південному мікрорайоні. Там виконали ремонт близько 300 квадратних метрів. Загалом платіжна дисципліна цього будинку дозволяє планувати і виконувати поточні роботи. Наприклад, минулого року при підготовці до зими тут відремонтували більше 260 погонних метрів міжпанельних швів. І всі ремонти виконуються за накопичені на будинку кошти. Ще одна проблема у цьому будинку – навіси над під'їздами. Мешканці зауважують, вони теж потребують ремонту. Навіси над під'їздами, над кожним під'їздом протікає вода, тече по стінах і тече на крильцо. Там по центру завжди стоїть вода. І ями коло під'їздів, які необхідно відремонтувати. Це роботи, які хаус-менеджер матиме на увазі при формуванні планів наступних. В будь-якому випадку, якщо є будь-які скарги, то варто відправити заявку. Звернутися до керуючої компанії з заявкою можна за номером цілодобового кол-центру «Місто для людей» 067-410-08. Ремонт покрівлі завершили вже надвечір. Загалом в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду протягом минулого місяця покрівельники керуючої компанії МДЛ відремонтували близько 900 квадратних метрів дахів. У планах на серпень оновити майже 1000 квадратних метрів покрівель. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.